можете розповісти нам трохи більше про те, як ви розумієте поняття громадянської журналістики, як ви його визначаєте, а також про переваги і недоліки цього типу журналістики? Насправді, я не можу дати визначення, оскільки я досі не змирився з терміном «громадянська журналістика» і схильний його спростовувати в багатьох випадках. Я не можу відокремити громадянську журналістику як самостійний напрям. Я також не протиставляю професійну журналістику та громадянську журналістику. Є погане та хороше в журналістиці. Іноді серед того, що називають громадянською журналістикою, можна знайти чудові приклади журналістики. Аналогічно, серед того, що називають професійною журналістикою, можна знайти багато непотребу. Загалом, громадянська журналістика – це коли людина, яка не отримала журналістської освіти, публікує або поширює щось не через визнані ЗМІ. Але виникає питання. Дорогою сюди, в асфальті, я помітив діру на перехресті Грінченка та Прорізної. І зробив фото. Я не журналіст. Але надсилаю його до київської газети чи до київського інтернет-сайту. Вони публікують це фото. То що це? Громадянська журналістика чи професійна? Я думаю, це хороший приклад поєднання двох видів. Я вважаю, що деякі люди, які мають багато грошей та влади, але хочуть мати ще більше, багато років працювали, щоб розділити так звану професійну журналістику та громадянську журналістику. Вони шукали шляхи, щоб змусити нас конкурувати, а не об'єднувати зусилля. І це відбулося, я абсолютно впевнений, в Україні, Росії, США та в деяких інших країнах. Цього не трапилося, наприклад, у Великобританії чи Франції, але в багатьох інших країнах це відбулося. І тут ми підходимо до основного питання або основної проблеми зв'язків журналістики з громадськістю. Якщо ви протиставляєте професійну журналістику та громадянську журналістику, ви знищуєте те, що їх об'єднує. Тож, хто такий професійний журналіст? Я прийшов до журналістики без освіти журналіста. Я став професіоналом, коли мені запропонували роботу, чи, може, коли я написав свою першу статтю на роботі. Можливо, через 3-4 роки, коли я навчився писати так, щоб мої статті друкували без жодних правок, чи, можливо, лише після цієї історії, коли я зрозумів, що не повинен брехати. Але це сталося не через 3-4 роки, як я почав працювати, але через 5-6 років. Де починається професійна журналістика? Я думаю, що ти стаєш професійним журналістом, коли розумієш, що не можеш працювати в будь-якому іншому форматі. І ти готовий витримати неабиякий тиск, щоб захистити свої принципи. Ви були співзасновником громадського радіо у 2013 році. Розкажіть нам трохи про те, як воно зародилося, як починалося, і яку нішу ви намагалися заповнити ним. Радіо, тому що я один з найбільших прихильників радіо в цій країні. Коли навесні 2013 року три різні людини прийшли до мене протягом 3 днів і сказали, що вони більше не можуть працювати в своїх ЗМІ, тому що на них тиснуть і кажуть робити те, що вони не хочуть робити, і запитали, що їм робити, я сказав,
Звичайно, ми повинні заснувати своє власне радіо. Отже, ми створили радіо з декількох причин. Насамперед, це дешево. Створити радіо – це дуже дешево. Ми фактично взяли 3-4 сотні гривень. На той час це було приблизно $40-50. Гроші взяли зі своїх кишень і купили перші диктофони, наше перше офіційне програмне забезпечення, тому що ми хотіли бути бездоганними. І ми запустили радіо. Хоча, звичайно, досить довго ми думали, що залишимося підкастом чи інтернет-ресурсом. Ми не мріяли мати власну частоту. В країні спочатку мали відбутися певні зміни, щоб ми стали справжньою радіостанцією. І, до речі, краща якість деяких наших продуктів відрізняла нас від комерційних радіостанцій. Отже, радіо, бо це дешево. Я вважаю, що радіо за своєю природою набагато демократичніше, ніж інші засоби комунікації в медіа. Воно не таке нав'язливе, як телебачення. Воно не таке анонімне, як може бути інтернет. Воно спонукає людей брати участь у громадських дискусіях. Це найкраща платформа, і ця проста технологія допомагає організувати загальнодержавне або загальноміське обговорення тем. Такою була ідея громадського радіо. Отже, ви сказали, що громадське радіо досить дешеве, але чи можете ви розповісти нам трохи більше про те, як його фінансують, і як громадське радіо залишається живим? Радіо залишається живим попри все. На жаль, ми дуже-дуже бідні. Тому що ми були дуже-дуже багатими. Але це були не гроші, які ми заробляли, а гроші, які ми отримували від донорів. Здебільшого, це міжнародні донори, такі як USAID, подібні канадські фонди або чеки чи пожертвування. Наскільки я пам'ятаю, ми навіть мали якесь фінансування з Японії. Майже 95% доходу нашого фонду надходить або надходило з міжнародних грантів. Один дуже важливий шматок нашого фінансування, який іноді складає до 3% або, мабуть, навіть 4%, це краудфандинг. Ми провели 5 успішних та одну невдалу краудфандингову кампанію в Україні. Коли ми опинилися в дуже скрутному становищі, ми звернулися до громадськості і сказали: «Слухайте, ми на межі втрати цього продукту. Якщо ви хочете продовжити його слухати, дайте нам грошей. Натомість ми зробимо це і це». У більшості випадків люди хотіли слухати, вони давали нам гроші, і ми їм звітували. Також ми провели 2 успішні кампанії у США та Канаді, переважно організовані нашими українсько-американськими чи канадсько-українськими друзями. Тож, як люди можуть найкраще підтримувати вас і вашу діяльність? І де вас шукати в мережі? Насамперед, наш сайт так і називається – громадське.радіо. Ми публікуємо всі наші випуски на цьому сайті. Онлайн-трансляції та новини про те, що незабаром з'явиться у подкастах. Окрім цього, мабуть, чверть того, що виходить в ефір, ми також дублюємо в текстах. Дякую вам за ваш час. Це була дуже натхненна і просвітницька розмова. Мені було надзвичайно приємно познайомитись та поспілкуватися з вами. Дякую.